26 października 2024 rok, Sri Katha, Brajananda Gira, Sri Vaishnav Das Babaji Maharaj. Esencja całej Vedanty, Mahapurana, Sri Srimad Bhagavatam, 10 kanto, 21 rozdział, opowiada Paramahamsa Sharomani, Sri Sri Shukadev Muni. On opowiada Maharajowi Parikshitu o Mahabhavi w Rajasundari. To, jak oni usłyszeli jego flet, to, jak oni przyciągnęli nim, jak w ich sercu pojawiła się rasa smak i smak. W tym rozdziale szósty werset to opowiada Shukadeva. O król, o Maharaja Parikshit. Ten, który przyciąga serce każdego, jak on to robi, to też się opisuje. Słysząc taką zaczarowującą grę na flecie, wszyscy w Radzie Kishori, oni stali opisywać, zaczęły opisywać. Wydawało się, że one stały Krishna Mai. Mai to oznacza wypełnione. Krishna Mai. I oni każdy zaczęła opowiadać o Krishnie. Zaczęli obejmować jedną. Ktoś pokazywał, jak Krishna gra na flecie, taką grę. A wczoraj mówiliśmy o tym, jak Krishna razem z Baladevem i ze wszystkimi chłopcami, pasterzami weszli do lasu Vrindavany. Jakim jest ten Vrindavan? Ten Vrindavan przynosi szczęście. Gopal chodzi tutaj na boso i bardzo się szczęśliwy tutaj. Bardzo szczęśliwy tutaj. Vrindadevi, ona dba o Vrindavanie i ozdabia Vrindavan. Dlatego wszystkie ścieżki w Vrindavanie są ozdobione. I kiedy Krishna idzie po jakiejś ścieżki, to wcześniej ta ścieżka była bardzo pięknie ozdobiona. I cała ta ziemia jest radosna, kiedy Krishna idzie po niej. W ten sposób Vrindadevi razem z Vanadevi przygotowali ten cały las. Wszystko zdobili. Wszędzie, gdzie możecie popatrzeć, tam wszędzie ślady lotosowych stóp Shri Krishna, ze wszystkimi symbolami Shri Krishna. Te ślady jest wszędzie we Vradzie. Wygląda tak, jakby ziemia Vradzie to odcisnęła u siebie na piersi jego stopy. Tutaj wszędzie ślady i pył z jego lotosowych stóp. I jeszcze są ślady lotosowych stóp Śrimati Radharani i pył z jej lotosowych stóp. I pył z lotosowych stóp Gopi. I ślady lotosowych stóp Baladevy. I wszystkich towarzyszy Shri Krishna. Ślady wszystkich Radża Gopi. I tutaj spacerował Mahaprabhu. I wszędzie tutaj też ślady lotosowych stóp Mahaprabhu. Każdy, kto przychodził tutaj, on zostawił tutaj swoje ślady. Nasi Goswami mieszkali tutaj przez długi czas. I oni spacerowali wszędzie. Dlatego wszędzie są ślady ich lotosowych stóp. Ili sadhaków i sidhów robili tutaj sadany. Nasza Guru Varga robiła tutaj sadany. To miejsce dla każdego. I te ślady do tego momentu zostali tutaj. Dlatego, że Ziemia Vradzie i cała planeta trzyma na swojej piersi ślady lotosowych stóp Govindy. To jest największy dar Ziemi. Czy Ziemia może tak starć te ślady z siebie? Tam jest wszystko i wszystko tutaj zachowuje się.
w jakimś mieście sadhana nie robią sadhakę, sadhaka nie robią sadhany, w tym miejscu zostanie po nim ta energia i jego ślady. Wszędzie, co mówić o adhamie, wszędzie ślady lotosowych stóp Gowindy. Za pomocą nektara swoich ust Krishna wypełnia dziurki swojego fletu. On wypełnia flet. Krishna tak gra na flecie, że wydaje się, że on pragnie wypełnić swój flet swoim adaramritom. Wypełnić w pełni. Flet ma dziurki i on sam po sobie twardy. Ale Krishna pragnie zmienić to. Ten, kto pije moją adaramritę, kto dostaje mój dotyk, jak on może być twardy? Ten, który znajduje się w moich rękach, jak on może być taki twardy, taki solidny? Махаджани в этом версете открываем для нас там бхаве, сладость Говинды. Есть четыре манифестации Мадхурии Шри Кришны. И в этом версете открываем, выясняем для нас две манифестации Мадхурии. Махаджани так выясняем. Але те четыре Мадхурии сам только во Враджадхаме. В иных дхамах этого не можно знать. Мадхуже нема флету в дворце Двараканат. Он с четырьмя ренками. Часами показывает две ренцы. Он ма там конхе, чакрам, лотос. Он там нема флету. Пан Айотхи, Двараки, Мадхуры нема флету и не убира паве пюро. Флет притяга все три свята. Так Говинда притяга сердце каждого за помощью мелодии флету. Тен флет, он шалея. Ямуна начинает себя непокоить, бо она теж Кришна прия, кохана Кришны. Часами она навет идет в другом стороны, пуйне в другом стороны. Ей воды разливаем всюду. Звежента, птаки и джевы, джева, лианы. Навод камень Гирираджа Гавардана начинаем так топиться. И то всюду роби флет. Як на каменю от спеву флета может заставить якийсь слад? Я слышала мелодию флету, которая выходила из лесу. Кришна спацирує по полах чи на Говардані, і в тим часі он гра на флеті. Сконт іде тен дзвеньк. Звіжента в лесі, так відвертаємося в тому сторони, підношуємо свої уші, і крови бігнем, щоб достати даршан шнями. Брат Баларам мови до Кришни. Браті, я зараз привоам ні. Кришна мови до Баларами. О, браті, я зараз завоам всіх кровок і зачина воать кожному кровке, крови по іменню, і всі корови бігнуть до нього. Хвалі преми в серцях тих кров. Так починаємо так зростати, і млеко тікне з їх персій, з персій кров. Хлопці постежі мислям, що Кришна ма таком спеціальному якомусь моць, і всі крови бігнуть до нього. Шукадева, он теж муні, он був чесні брахмагьяні, але он запомнив о своїй медитації. Терес он ма смак до лілакатхі.
to on opowiada Bhagavatam. On zapamiętał wszystkie szloki, wersety. U niego nie było książki przed nim, jak on to opowiadał. On opowiadał i wszystko pamiętał. Teraz jego serce pogrodziło, tak weszło do Madhuri Lili. Jogini Muni zapominają o swoich medytacjach, a ptaki, oni siedzą na drzewach i nie śpiewają. Słuchają flet Kryszny. Ptaki zamknęli swoje oczy i zaczęli medytować. A jogini zostawili swoją medytację. Те, кто же мельчали, начинаем спевать, а те, кто же спевали, начинаем ее мельчать. Те, кто же стали спокойнее, начали ходить, а которые ходили, стали стать, скончили ходить. То роби флет Говинды. Йоги Гини и Гьяни сидели спокойнее, Бактови сидели спокойнее, але jak tylko oni przychodzą tutaj, oni zaczynają niepokoić się. Ja będę spacerować po wszystkich lasach w Radża, tam, gdzie spacerował Krishna. Zobaczcie, Bhakta, on nie siedzi spokojnie. On spaceruje wszędzie i mówi, gdzie Giri Govardhan, gdzie Radha, gdzie Krishna? Tak Bhaktowie płaczą. Dlatego Bhakta nie może siedzieć w jednym miejscu. Chmury, ani latają po niebie, ale teraz oni tak zatrzymali się. Chcą służyć Krishnie. Wszyscy nazywają Krishnę Krishna, ciemna chmura. I chmury myślą. Wszyscy porównują Krishnę z nami, dlatego on nasz kolega, towarzysz. Jak chmury dają deszcz, tak Krishna daje deszcz swojej Lilamrity. I chmury myślą, że Krishna ich towarzysz. Bhaktów w świątyni Krishny porównują z chmurami. Jako chmury chronią wszystkich, oni dają wszystko, co potrzebne. Jeśli nie ma deszczu, to będzie koniec wszystkiemu. Chmury są bardzo ciemne, ale jak tylko deszcz przeszedł, to chmury stają się takie białe. Tak i Bhaktowie, oni oddają wszystko i nie zostawiają sobie nic. Wszystkie cechy Kryszny pojawiają się w Bhaktach. Chmury deszczu myślą. Jesienią słońce jeszcze mocno. Tam, gdzie Kryszna gra na flecie, tam teraz mocne słońce. My musimy bardzo szybko ukryć to miejsce. Mahajany mówią, chmury deszczu, zapominają o wszystkim, jak słyszą flet Kryszny. Oni tak zatrzymują się i słuchają flet. Ten, kto słyszy flet Kryszny, on opuszcza ten materialny świat. Ten materialny świat wydaje się pustym. Pusty. Ja zostawiam wszystko i idę do Vrindavan. Bhaktowie myślą, że w tym materialnym świecie zostają jakieś jeszcze sprawy i Bhakta mówi, że ja będę ich robić lewą ręką, a Japy będę robić prawą ręką. I pójdę do Vrindavan, bo Vrindavan jest wypełniony szczęściem. Kiedy że ja dostanę darshan Vrindavany? Kiedy ozdobię siebie pyłem Vrindavany? I w premii drżącym głosem ja będę powtarzać imię Rady Kryszny i spacerować po Vradży. Te, które robią bhajan nastroju gopi, Madhuri Arasi, co o nich mówić? Oni zostawiają swoich mężów
a nie zapominają o wszystkich regułach, o jakim wstydzie od harmi, o to, co jest źle, co jest dobrze, od harmi, o karmie. Zostawiają wszystko. Nie musimy patrzeć w tą stronę już. Grzech czy dobro, to już nie ma znaczenia. Od dobra człowiek dostaje szczęście, ale bhakta nie chce nawet tego. Karma, a karma, dharma, a dharma. My wszystko wyrzucili to do ognia. Wylali to wszystko do Gangi. Wszystkie drzewa, liany i sezony znajdują się tutaj dla służby Govindzie. To jest dhama. Shyama jest ich życiem. I on robi ich radosnymi, grając na swoim splecie. Jak tylko my poczujemy tą Ананду, to będziemy pragnęli tylko tego. Zobaczcie, ile starszych bhaktów w dhamie. Ich więcej niż czym młodych. Zobaczcie, nawet na Парикраме dużo ludzi jest starszych. На Катхе приходят старші люди. Дуже бактов цьогодні приймуємо компіль. Те старші бактові не бають смерті. То для них нема значення смерть. Якщо ми робимо баджан, то ми не схнемо, як у квяти. На отврут ми достаємо моці, сили. Всього, що рушася чи не рушася, wszystko czuje ten nektar. Govinda mówi do fletu. Wszyscy szaleją o twojej melodii, ale ty zostajesz twardym. Ja wypełnię ciebie nektarem swoich ust, a ty jako był lekki, tak i został lekki. Jak był pusty, tak i został pusty. Jak był twardy, to i został twardy. І твої дюрки. І твої дюрки застави. Для чого так? Махаджани мовив. Пан Бог, он є коруна мой. Он хоче, щоб всі дживи прийшли з повротом до його лотосових ступ. Осінгнели велике добро, роблять служби. І прийшли з повротом до нього. Для того він створив цей світ. І для того дав нам баджан. Дав нам цей тілок, який допомагав баджані. Дав нам тільки допомоги. Але якщо ми в середку нічого не маємо, якщо в середку такі пусті, як у флет, якщо маємо думи, гнів, пожандання, заздрость, то як у дюрки у флету, в флеті. От чого ми мусимо вижити? Мусимо вижити ацатсанги, ак'яни, своє его. Заставте то все і рубте баджан у лотосових стопах, стоп Гурудева. Оферуйте своєму душі. Але я цього не можу зробити. Не можу вижитися впевні. Бо я мам таке его і думу. І вони не можуть мені заставити, а я не можу заставити їх. Тільки хвал в словах гуру. Он дав милосну службу з Шрі Кришні і читанні. Чи я бенде мог оферувати йому свій умис, своє життя? Махапрабу то сам Враджанандана. Чи я бенде мог то реалізувати? Ні, не бенде мог. Радикар Чалопати, Сидади Садове Гудзи,
Махапрабху вручил с Гайи, где достал дикши, а потом взял саньяса и жил в мешках в Гамбиже. Баджан, ми мусимо так укривати, як прасад. Ми мусимо його укривати талежем, щоб мухи не усядли на нього. Так і наш баджан, мусимо його укривати. Хтось мовив, мусиш робити так, хтось інакше, а я утікам стонд. Та настрой його він додасться. Завжди всі модліть з певної покори. Робіть санкіртан, служить гуру і вайшнавам. Так, мові народам Дастакур. Для дживи то найважніше служить гуру і вайшнавам. А ми мовимо анартхи, анартхи, та такі образи. Але не пущаємо нас. Без саду гуру і кріпи нема вистя. Без ласки ми маємо тільки саме такі якісь перешкоди. Ціле матеріальне свято є перешкода. Дуже люди не можуть розуміти Сачитананди, не можуть шиять Пана Бога. Не віжуть в то. В той спосіб вони не будуть мали можливість побачити Говінди. Вони бачать все як матеріальне. Дхама, бхакти, вайшнави, буства. Якщо ми мислимо, що то все є матеріальне, то з таким образом нічого не можна зробити. Для того дуже важливо укривати свій баджан і своє відчуття. Бхакти Сандарбхі Шрила Госвамі Пад пише. Джива Госвамі Пад. Навіть коли ми мішками в Дхамі, попсуємо з бхактами. І навіть ми приїли з схоронення Садгуру, мешкаємо з Дхамі, обсуємо з бхактами. Для чого ми так не роснімо? Для чого не йдемо далі? А мовися, що взяв з'єдна компіль в Радакунді, то ми дуже ж не уродимося. Бхакти Сандарбха мові один приклад. Тилі ласки достали Кунті, Юдхіштхір, Бішма. Але Дурьодан не достав там ласки. Он не був так притягнений Говіндом. Он прагнав так виграти пандавов в якийсь спосіб. Але коли Кришна прийшов до Дурьодани, він приготував трон для нього дуже чудовний. І так шив його дуже файний. Приготував все, але коли Кришна попав на трон, то там були такі, такі ігелки якісь, щоб так укути його. А і Кришна повідав, ні, я буду стати, не хочу сидіти зараз. А Дурьодан повідав, ну, усьонь собі, поїзд трохи. Ми уготували для тебе раджбхоги, але Кришна повідав, ні, я там голодний. Скондо Кришни може появитися голод, якщо нема бхакти. Голод. Тарпоре
Пандави дуже лат мешкали в лесі, у них украли їх королівство, тільки терпіли. І Кришна повідав до Дурьодани: дай їм якісь місця, де вони можуть мешкати. Я ні з ім не дам. Дурьодан відповів: я ні з ім не дам, якщо не буде такі битва така. І Дурьодан відповів: мусите, Кришна хоче помоц моїм ворогам, ви мусите його окружити. І втеді Кришна опустив то місце. Це місце. Кришна показує, що зовнішнє не є важливо, якщо всередку пусте. Якщо ви мешкаєте в Дхамі, але не маєте віри в Дхами. Якщо ви опцюєте з саду, але не віжите в саду. Опцюєте з Гурудевом, але не маєте віри в Гурудева. Ви чуєте себе незалежним, я єстем вольний. Так і настрой. Якщо бенді у вас, то ви ніц не осягнете. Тому є приклад. Навіть коли Дурьодан побачив Вішварупи, він не осягнув віри. Він не Арджуна. Мусите мати велику віру в Кришну. Махарадж Барата, он всичко все так выжег все королевство, всичко заставив пошить до лесу, але був притягнутий Єленем. Попросту мешкає з Дхамі, не можемо осягнути ніц. Якщо ми маємо милость до інших жеші, якісь маємо матеріальні прагнення, кохаємо якісь матеріальні жеші, Барта Махарадж, він завжди мислив о Єленю, про Єленю. Тен Єлен уж урос і пошит до лясу, але він цілий час мислив, де мій Єлен? Где этот елень? И для того в наступном жизни он уродился, как елень. Тем, что Кришна показывает, что если мы имеем какие-то прагнения, иметь что-то материального, то не можем осягнуть духовную цель. И народ там Дастакур далее говорит. Если мы привязаны к карме, к девам, то не достанем этих духовных целей. Карма — то такі добрі справи робимо яги, але служба та духова така баджан, то не є карма. Баджан то не є карма. Люди, які роблять карми або концентруємося на гьяні, вони не відомо ніц об акті, о према бакті, об актах, о найвищому цілю. Карма і гьяна канда, то все зв'язано тільки з матеріальним святом. В кінці всі ті живі знов вернуться до матеріального свята і будуть тут терпіть. Без бхакти вони не осягнуть Пана Бога. Для того мусимо вижити з того всього. Всіх тих матеріальних справ. Добре, я роблю баджан. Я не єстем думний з того. Не мам жодних матеріальних прагнень, то означає, що я не мам жодних таких пришкод. Але ні, є пришкоди. Пришкодом є неправдива стежка. Як нам йти так, по такій головній стежці? Є тисяці таких різних стежок. Ради. Чоловік, який хоче, щоб його шанували, хоче мати пінензи, то як скунс, який так зле пахне. І Бхакти Махарані не прийде до такого чоловіка.
О таких людях оповідає в Тайлілі про Дамодара Лілі. Кришна не дав свої ласки Дурьодхані. Флет, он в середку пусти. Ши Кришна хоче виповнити його нектаром своїх уст. Хоче, щоб флет не мав дюрик. Цей свят шалеє от тієї мелодії. Кожен запоміна від хармі, але твар дость флету застає і дюри застає. В тим є така лекція. Те, хто ж мешкає в Вріндаван, вони можуть побачити, що всюди всі слідуючі Кришни і слідуючі Матері Радарані. Для чого ми їдемо до Вріндаван? Для того, що тут є Радарані і Шьяма Сундар. Тут завжди відбуваємося ліли. Для чого ми їдемо до Навадвіпи? Щоб побачити Махапрабу, гора ліли. Махапрабу робі ліли в Вріндавані, в Наді, на бжегу Ганги, і тут на бжегу Ямуни. Так оповідав Вріндавана Дас. Сама щаслива Калі-Юга, то та, яка достає ласки Гоури. Не знам нікого, опроч Гоура Чандри. Для чого ви їдете до Нілачали? Там Махапрабу робі свої ліли. Там ліла харинами. Кожен, хто приїжджає до Вріндаван, вони можуть побачити сліди лотосових ступ Кришни. Забачте, Кусумсаровара є сліди Ши Кришни. Він ходить по Вріндаван на босо. І для того зводки сліди його лотосових ступ оздобляють цілий врач. Такий дар Кришна заставляє Вріндаван. Він делікатніше йде по землі Вріндавани. І сліди Радарані теж оздобляють цілий врач. Де знались пил з лотосових ступ Радарані? Тільки тут і в Враджі. Бо Радарані ніколи не опустила Вріндаван. Навіть вона не ходила на Курукшетре. Головна Радха, вона ніколи не виїжджа, вона завжди знайдується в Вріндаван. Якщо хочете здобути пил з лотосових ступ Радарані, мусите приїхати до Вріндаван. Я буду оздобляти своє тіло пилом з лотосових ступ Радарані. Я приймую схоронення лотосових ступ Радарані. Тен, хто приймує схоронення її ступ, тен є Махашая. Вчесні ніхто з нас не відео о вільбінню Радарані. Всі вільбіли девов. А як тільки ми приїли схоронення Махатм Вріндавана, наших ачарів, то одразу довідалися, що є ласка Радарані. До тієї пори, як не приймемо схоронення гуру і вайшнавів, не будемо відео, що це є баджам, бакті, нама, вільбінні Радарані. Тен, хто приймує схоронення у лотосових стоп Радарані, тен є Махашая. Шелька хвала іменю Радхи. Шелька хвала Єсі Дібі в Вріндавані. Шелька хвала Радарані тей, ктура приносить радость Говінді. Щесі неможливо було услышать о хвалах Радарані. Медитувати на її лотосові стопи, глорифікувати її, стати її служанком. Мислить, що вона є всім для мене. Обцевати з її бактами цілий час. В Каші, в Гангасагарі, в Пушкажі. Где ви, там можете знати бакту в Радарані? Ні. Їх можна знати тільки тут, в Вріндаван. Сводич Радамадави і розуміння їх може дати тільки Вріндавана Дхама. Мусимо впевнені,
Przyjąć chronienie Vrindavana Dhamy. Bez tego nic niemożliwe. Kłaniam się pyłu z lotosowych stóp Radharani. Ja będę zawsze obcować z jej bhaktami, cieszyć się słuchając jej nektarną katchę. Ten, kto obcuje z bhaktami, on może dostać darszan Radamadavy. Narottam Das Thakur napisał to na sanskrycie i na Bengali. Oprócz katchi, o Махапрабху, Кришне Радхаране, я не буду оповедал и не буду слухать. Так мови Narottam Das Thakur. Так что кому не оповеда Парикшиту Махараджу, как при Кришне входе во Вриндаван и его флет притянга сердце каждого. И в Раджагопе они стали Кришна Майи. Они, мыслим же, они стали Кришном. Они начинаем заховываться, как Кришна. Они так играют, они бы играют на флете. И каждая саки начинает обнимать другом саки. И мовим, в конце наши очи забачили том чудовном форме. Для того нам дали очи, чтобы мы могли видеть его. Читаем тен версет, мы можем зрозуметь тен настрой в Раджа Гопи. Деньки Ласи Махапрабху, утро знов споткамося для Харикатхи.